Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогоднішнє відео буде про дуже рідкісне явище, таке як покриття Венери місяцем. Сталося воно ще 9 листопада, тобто трохи більше місяця тому. Про що можна здогадатися по цій ялинці, яка стоїть біля мене. Але на відміну від багатьох, кому пощастило це зняти, мені і пощастило, і не зовсім пощастило. Тому з таким запізненням це відбувається, ця публікація цього відео, монтаж цього відео. Але я вам раджу його додивитися до кінця, тому що воно, по-перше, не стільки про саме покриття, скільки про те, як це відбувалося, як на нього очікувалось, тому що саме покриття сталося вже десь о півдні, 12:07, якщо я не помиляюся за моїм місцевим часом, де я це робив. Але підготовка, перші зйомки цього всього, вони почалися ще десь від 3-ї ночі. Тому буде цікаво, як місяць зближувався з Венерою, як цей процес потихеньку відбувався, ще десь так виходить годин за 9 до того, як все це сталося. А в кінці буде дещо несподіваний поворот, тобто я таки зняв це покриття, але не зовсім так, як мені хотілося. Просто вийшло, що я знімав 2 інструментами, і один в самий відповідальний момент проглючив. Про що я вже розкажу в кінці всього цього відео. Але, по-перше, одним я все ж таки це зняв, але ще раз повторюю, не так, як хотілося. А другий матеріал мені просто надав мій друг, про якого я теж розкажу вже в кінці відео, і там буде сюрприз, скажімо так. А тепер приємного перегляду. Хоч це і довге буде відео доволі, але цікаво. – 9 листопада 2023 року. Вітаємо всіх на нашому каналі. І, здається, нам, мешканцям Західної України, пощастило. Сьогодні близько 12-ї години дня має відбутися покриття Венери місяцем. І, здається, єдина буквально територія нашої країни, якій це явище буде доступне. Наразі Венера з місяцем поступово зближуються. Судячи з того, що я тут бачу, тут дійсно десь 4-5 місячних дисків залишилося до їхньої зустрічі. А це означає, значить, 4-5 годин дійсно. Небо буквально стало півгодини тому чистим, фактично, практично чистим. Це вже такі залишки хмаринок пролітають повз. І далі на весь день, у всякому разі до того моменту, коли вони зустрінуться і з'єднаються один з одним, одна з одним, залишається
залишається, я ж кажу, 4-5 годин і, судячи з усього, нам пощастить і на цей момент наше небо буде ясним. От. Ну а тим часом покажу я тут поступово підготовлюю інструмент. Вибрав йому локацію так, щоб... Ну, тобто тут зараз монтування тільки стоїть. От, але вибрав локацію, щоб на протязі всього слідування цих двох небесних світил по небу, щоб вони все ж таки залишилися доступними для телескопа. От, знімати знов буду на Максутова 180 мм. З лінзою Барлоу двократною планую і коректором атмосферної дисперсії. От. Ну, наразі, якщо тут видно, от у нас туди заходить Оріон, і, судячи по карті, місяць буде так само на цій же з Венерою висоті, що і пояс Оріона. От. І це дуже добре, тобто у мене тут ходу десь 6 годин точно є по небесній дузі. І ще таке щастя, от в цьому напрямку раніше було дерево. Але ой, яке щастя, власник сусіднього будинку, ділянки сусідньої, буквально тиждень тому його спиляв. От, і тому от на цьому напрямку у нас нема дерева. І в той момент, коли ці двоє будуть проходити по цій частині неба і якраз станеться подія, мені вже ніщо не буде заважати. Так що все, що не робиться, все робиться на краще. А тим часом вони все вище і вище. Зараз автоматична різкість має спрацювати. Давай, різкість. Ну, ох, я оце люблю, коли ця камера починає дуркувати. Все? Є, все. Ну що, трохи вас побавив відосами, так би мовити, які передують самі події, бо подія станеться вже, коли буде день, буде світло. От, а до того моменту мені треба буде все налаштувати, виставити полярну зорю, виставити. А ні, ще якісь хмаринки полізли. Ну, значить, тоді окей, припиняємо розповіді, а поки що виставляємо полярочку, ну і все решта. До зустрічі. Телескоп налаштовано, запущено, полярка виставлена. От. Залишається тільки дочекатися моменту, коли все станеться. От. Місяць і Венера, до вони за гілками. От.
Тому нам залишається тільки дочекатися, коли вони з тих гілок вилізуть. І десь там десь в цій частині неба станеться їх з'єднання. На той момент прогноз обіцяє дати ясне небо. І я сподіваюся, що подарую вам незабутній відос. До наступної частини відео. Ось наразі отака картина. До з'єднання залишається все менше і менше часу. По моїй локації воно має статися десь о 12:07. Наразі 7:27. Чекаємо. За 4 години до з'єднання. Наразі 9:43. Покриття має статися приблизно о 12:07. Тобто це виходить, що у нас залишилося 2 години 20 хвилин до самої події. От зараз я знімаю просто Венеру, щоб подивитися на неї окремо. Єдине, що не знаю, чи це з-за лінзи Барлоу, чи з-за чого. Я раніше з таким артефактом не стикався. По центру поля якась світла пляма. Явно якийсь артефакт саме Максутівської системи, я так розумію. Але що мене більше за все здивувало в цій всій історії, так це те, що я дійсно Венеру бачу неозброєним оком. І зараз я вам це продемонструю. Це при тому, що вже глибокий день на дворі. Але при цьому вона дійсно видима для неозброєного ока. Я зараз спробую вам це показати. Зловив.
І от якщо уважно ви придивитесь, то її видно. І при цьому видно її і неозброєним оком теж. Так що, отак. Я раніше навіть собі і уявити не міг, що це можливо. Але так воно і є. Тож чекаємо далі. Залишається 2 з невеличким години. Ну що ж, в продовження до попередньої частини, де я жалівся на те, що якийсь артефакт був в центрі кадру, і ви його теж бачили. Що називається, вік живи, вік вчись. От. Я зробив так званий, як у всяких шоу, дзвінок другу. От. Ним був Паша Пресняков, наш планетник. От. І я йому пожалівся про цей артефакт, він такий послухав, як я зібрав цю схему, каже, так зачекай, ти коректор дисперсії поміняй з лінзою Барлоу місцями, типу схема неправильно зібрана. Я такий сиджу, думаю, блін, а точно, фігня ж якась виходить. Воно ж навіть і не до кінця вставлялося, і треба ж було самому теж здогадатися. Буває. От, але тепер, дякуючи йому, по-перше, зйомка буде набагато, взагалі вона буде якісною, як ви бачите от зараз по Венері, якій залишилося буквально 1,5 години до з'єднання, до покриття навіть місяцем. От така вона зараз красива, гляньте, яка вона просто шикарна. А по-друге, хотів поділитися, щоб ви просто порівняли, і це, скажімо так, допоможе багатьом наочно побачити цю помилку, як вона виглядає і як вирішується це питання. Так, щоб ця помилка була усунута. І знов, як я дивлюся, за 1,5 години, тобто вже більше ніж 10:50. 10:33 ранку. Сонце світить на повну катушку. І що найцікавіше, я дійсно зі своєю короткозорістю, у мене -2, так на секундочку, коли натягую собі око, короткозорі люди знають, як це отак собі підтягуєш око, і різкість наводиться. І я дійсно завдяки тому, що є орієнтиром місяць, я спокійно серед біла дня бачу цю Венеру. Тобто взагалі ніяких проблем. Тож, до речі, подяка і Наташі Вірніної з Одеси, яка про це всім казала, що от якщо ви будете знати, де знаходиться планета, то її вдень навіть видно. То я тепер можу від себе підтвердити. Так, дякую, Наташа, і тобі так само, як і Паші Преснякову, за отакі лайфхаки. Чекаємо далі. Місяць все ближче і ближче до Венери. І у нас сьогодні Західна Україна реально просто пощастило. І прогноз позитивний на всю голову. Так що, дасть Боже, я не знаю, що може завадити зйомці. Я сподіваюся, я вірю, я знаю, все вийде. Чекаємо наступного сюжету. І до речі, 10 вже 35. Ось вона Венера.
як вона виглядає, йде зйомка. От. І зараз ми її покажемо вам біля місяця. От десь там місяць у нас. Сподіваюся, зараз наведуся. О, одразу навівся. Прекрасно. Зараз ми його підведемо ближче. От. І от якщо уважно придивитися, то от місяць і поруч з ним Венера. І вже залишається буквально 1,5 диска місяця між ними. Тож, ну правильно, 1,5 години до покриття і 1,5 диска. Тобто все як і треба, все як по науці. Що місяць на один свій діаметр просувається за 1 годину. Це для тих, хто не знав. Все, перерва. І, мабуть, вже зустрінемося перед самим покриттям. Ну от до покриття залишилося вже 50, навіть трохи менше хвилин. От. Венера знаходиться буквально в 1 диску від місяця. Тримаємо кулаки, бо там трохи якісь хмаринки почали літати у мене. Щоб якась гидота не налетіла в якийсь непідходящий момент. Не дай Боже. За 20 хвилин до контакту вже просто нервуюсь, бо почалися хмаринки. Хоч би не налетіло в самий непідходящий момент. Молімось. Ось оце за 15 хвилин до контакту отаке от почало літати. І це дуже-дуже мене напрягає. Ну що ж, насуваються і хмаринки, і місяць на Венеру. Але я сподіваюся, що у нас все ж таки все вийде. До контакту залишається зовсім трошки. Але на нас насуває хмара. От вона насунула щойно. Це просто як здрасте називається. От щоб ви розуміли. Оце от таке от цілий ранок з ночі не було взагалі нічого. За півгодини, за 40 хвилин оце почалося отаке. Але я сподіваюся, що сам контакт все ж таки вона зараз пролетить. І ми таки відзнімемо. От вона вже відлітає, мабуть. Так, відлетіла. От, поправимо. Отак от. Називається «Молімося», щоб у нас все вийшло. Бо нервів ці хмари, звісно, додали. Це капець. От я вже тут як вжарений бігаю, видивляюся, щоб не дай Боже,
Бо нам то буквально треба просто, щоб воно сконтактувало і закрило. І ми це побачили. Давай, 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 давай. Я думаю, все буде добре вже. Там суне одна велика, але їй хвилини 4 треба, щоб долетіти. А у нас хвилина до контакту. Так що, фух. Слава Богу, що ця хмара пролетіла трохи раніше, ніж. А так, фактично унікальні кадри. Просто унікальні. Цікаво, якщо хтось ще в Україні спромігся це зняти, відпишіться в коментах, де завгодно. О, все, починається контакт. Здоровенна хмара летить на нас, але вона не встигає нам нашкодити. Ура! І дивіться, це унікально. Венера ховається за місяцем. Ну, точніше, місяць її ховає за собою. Швидкість місяця в просторі 1 кілометр на секунду. Ну от ви передивилися це відео. Я думаю, воно вам сподобалося в будь-якому разі, тому що, по-перше, в ньому була драма, в ньому була інтрига до самого останнього моменту. На жаль, сталося банальне. Тобто ви чули по всьому відео, що я там під кінець вже нервувався з-за того, що почали летіти хмари, і вони реально летіти почали. І після того, як покриття сталося, буквально через 3 хвилини реально велика хмара це все закрила. І якби вона на 3 хвилини раніше приїхала, то в принципі ніякого відео не було. Була просто хмара. От, сталося те, що я можу порадити всім в черговий раз, хоча це начебто і банальна прописна істина, і я начебто не новачок в цій справі. Але в процесі, коли я це все збирав, конектив, я чомусь хапнув подовжувач, який інколи глючить. І при цьому я в цей подовжувач саму фотокамеру встромив від блоку живлення. І так сталося, що подовжувач просто глюканув і пропала електрика. Тобто зупинилось і монтування, і так вийшло, що зупинився і фотоапарат. Але біда в тому, що оскільки він зупинився не тому, що зупинили зйомку, а тому, що просто пропала електрика в самій камері, то всі оті дані, які записалися на флешку, вони начебто там є. Тобто вони, звісно, є, бо всі оці сектора флешки, вони ж якісь дані туди клалися весь час. От, і цей файл, ну я так підозрюю, має бути десь в районі гігабайта розміром. Але він не фіналізувався. І тепер буде таке прохання. Якщо хтось дійсно вміє витягати подібні дані, і кому цікаво врятувати таку інформацію, цю флешку я тепер відклав, зробив з неї образи. Ну, коротше, зробив все, що від мене тільки залежить, щоб
ці дані нікуди не пропали. От, і флешку я тепер не використовую ніяк, щоб, не дай Боже, там не помінялася якось інформація. Ті, хто розбирається в цьому, розуміють мене, про що я. От, якщо є у когось бажання і можливість в цьому допомогти, хто реально розбирається в цій темі, то ви можете дійсно мені в цьому допомогти. От. Але тепер про сюрприз. Паралельно у нас в Україні вдалося практично так само, як і я знімав, тобто з тими ж збільшеннями, з тими ж характеристиками, зняти це Сергію Вербицькому. І от в кінці, то, що ви побачили, де іде покриття, це він паралельно зняв, як ви зрозуміли, на мобільний телефон. От, оскільки він цього ніде не публікував, і тому він дозволив це опублікувати мені. Але то, що він зняв саме уже як файл, як от прямий файл з матриці, він виклав у себе. І тому, якщо хтось не бачив, як це було, від мене він територіально знаходився десь 60 кілометрів від мене, якщо так по прямій взяти. От. Тобто практично ті ж самі географічні умови. От. Кому буде цікаво? Ні, отут. Отут зараз вискакує ссилочка на його відео, на його каналі, і ви можете перейти і побачити вже в усій своїй красі, як це було і як воно мало бути у мене. От, але, поки що от так. Але я сподіваюся, що моє відео про те, як це було, і все ж таки в тому вигляді, як мені вдалося зняти паралельною відеокамерою, яка, до речі, зараз знімає оце от мене для вас. Я думаю, це теж для вас було цікаво. А на цьому, хоч мені було сумно, перший тиждень-два мені реально було дуже сумно від того, що воно просто так от по-дурному взяло і пропало. Я сподіваюся, що не пропало, але все ж таки. Але тепер я вирішив, що все ж таки світ має побачити це, тому що, все ж таки результат був якийсь, хоч і на відеокамеру. Тому я сів, це змонтував, записав вам під різдвяну ялиночку це все і виклав. Тому приємного, ще раз, точніше, тому дякую, що подивилися. Сподіваюся, що сподобалося. Ставте лайк, як завжди. Хто не підписався, підписуйтесь, тому що відео будуть ще і будуть, я сподіваюся, все ж таки на краще. І всім чистого, зоряного і, головне, мирного неба над нашою рідною Україною. До побачення!